Бюджетна ніч під куполом. Депутати готуються голосувати за головний кошторис. Допомогти Центру дитячої кардіології українські журналісти заспівали на благодійному концерті. Екозахисники проти традиційної кухні. У Південній Кореї зносять найбільшу собачу бійню. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Ранкове зведення зі Сходу. Один український військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Російські окупанти 11 разів атакували позиції армійців із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Ворог накривав вогнем укріплення поблизу Красногорівки, Кримського, Славного та Новозванівки. Одного бойовика протягом доби знищено. Більше про ситуацію на передовій. Ірина Баглай. Глибше копаєш, довше живеш. Золоте правило піхоти. І хоча бійцям довелось прикласти чимало зусиль, ґрунт, глина, яка важко піддається лопаті, та армійці змогли звести цілий підземний лабіринт. Укриття зводили під обстрілами та ризик того вартував. Тепер мають надійний захист, навіть якщо ворог вдарить із важкого озброєння. Накат бревен, земля, накат бревен, мішки, потім земля. Днями гуркіт гусеничної важкої техніки бойовиків став дедалі гучнішим. Та й рух з боку окупованої Ясинуватої на передній край пожвавішав. Постоянно гул техніки, танки, слышимо звуки гусениць. Дуже громко слышно, як вони їздять. Буває, оттуда і по нам стріляють. Ясинувата десь оттуда, з тої сторони, з танка стріляли. У бойовиків часто відбуваються ротації. Можливо, тому на цій ділянці фронту жодної доби без обстрілів. Положення такої, крепкий бой з використанням крупного того самого вооруження. Почали вони з крупнокаліберного пулемета. Прицільно і зухвало бойовики намагаються розібрати укріплення піхотинців. Прилетіло 14,5 ПТРД, працює ружьо. Конкретно б'ють в одне місце, от по габіонам. Там, де знаходимося ми. Таким вогнем намагаються заманити бійців і у пастку. Що, допустимо, люди виходять на позиції, і вони визивають, щоб ми на позиції всі вийшли, і починають стріляти плотно. Під такий гуркіт ворожий снайпер маскує свій постріл. Під кулями опинився Олег. Боєць ані на мить не полишає свого спостережного поста. Від його пильного ока залежить безпека побратимів. Я корректирую цели, откуда, как наблюдатель, вижу, откуда идет огонь. Здесь все сделано так, чтобы военнослужащий нормально, там, безопасно нес службу. Щитом для бойовиків слугує це село. Щоправда, всі тутешні будинки вже давно порожні, адже за ними найманці звели свої вогневі позиції. Оттуда ведуть огонь постоянно, за домов, за деревню. Тобто, у них там є окопи, траншеї, нарита, бліндажі є. Донецька фільтрувальна станція – теж надійне прикриття для ворога. Наші військові не можуть придушити противника, не зачепивши її. Тож на вогонь у бік підприємства – сувора заборона. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». У Мінську розпочалося засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. А наступного тижня у Берліні відбудеться зустріч у нормандському форматі на рівні політичних директорів МЗС. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, головне питання для обговорення дипломатів – розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Нині час і місце проведення перемов узгоджуються, зазначив міністр і наголосив, що Росія і далі свідомо блокує питання введення миротворців на схід України. Україна і Велика Британія посилять співпрацю для протидії російській агресії. Про це йдеться у спільній заяві очільників Міністерств оборони двох держав. Англійці направлять до України військових, які тренуватимуть спецпідрозділи ЗСУ та морських піхотинців. А ще до нас прибуде багатоцільовий корабель гідрографічної розвідки британських ВМС. Також домовилися про співпрацю у сферах кібербезпеки та протидії гібридним загрозам. Сьогодні у Верховній Раді бюджетний день. Профільний комітет уже підтримав проєкт кошторису, до якого після першого читання внесені поправки. Тепер слово за депутатами. До нас готова приєднатися наш парламентський кореспондент Ксенія Барвіненко. Вітаю, Ксенію. Тож, які новини?
Вітаю, Олександра. Готуються народні депутати і до бюджетного вечора, і до бюджетної ночі. Голосувати за головний кошторис країни будуть на вечірньому засіданні з 16:00. Спікер парламенту Андрій Парубій запропонував продовжити вечірнє засідання на невизначений термін, поки, власне, не проголосують бюджет. Та перед розглядом кошторису депутати мають ще розглянути поправки до податкового кодексу. За словами Парубія, у нардепів є час до 2:00, аби подати всі свої зауваження до документу. Також пропонується сьогодні серед бюджетних законів завершити питання по ЦВК, пригадуєте, виділення коштів на кібербезпеку, там 0 відхилених правок, і потім пропонується перейти в бюджетний кодекс. Але для того, щоб ми змогли сьогодні розглянути бюджет, нам необхідно буде проголосувати за пропозицію, щоб ми продовжили вечірнє засідання до завершення розгляду бюджетних питань. Ключове в нас питання, яке залишається під знаком питання, це податковий кодекс. До речі, нардепи вже проголосували за продовження вечірнього засідання, втім набрати необхідну кількість голосів змогли аж з 4-ї спроби. Поки ж нардепи прийняли закон про спрощення досудового розслідування деяких категорій кримінальних правопорушень та відновили діяльність Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз». Олександре? Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією була Ксенія Барвіненко з парламенту. Там депутати вже готуються до бюджетного вечора. У Запоріжжі трамвай протаранив маршрутку. Заразом зачепив ще й вантажний мікроавтобус. Сталося це напередодні ввечері у Шевченківському районі міста. Люди поверталися з роботи, тому транспорт, за словами очевидців, був переповнений. Постраждало 9 пасажирів та водій маршрутки. Травмованих доправили до лікарні. Після надання першої медичної допомоги відпустили. Наразі у медзакладі залишаються 2 потерпілих у ДТП. За попередньою інформацією встановлено, що винуватцем аварії у Шевченківському районі Запоріжжя стала саме жінка-водій трамваю 1975 року народження. Постраждалих у трамваї немає. Факт – це те, що у трамваї не сработали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об этом заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї. Генеральна прокуратура почала розслідування у справі контрабанди деревини на Західній Україні. Там знайшли цілий потяг кругляка. За документами він значився як звичайні дрова. Відомо, що ліс звозили з різних частин України за сумнівними паперами. Причетним до оборудок очільникам лісогосподарства оголосили підозру. 7 вагонів лісосировини, яка відповідно до пояснень експерта, який був присутній на обшуках, являється неоднорідною, тобто, можливо, були підроблені документи з приводу постачання вказаної лісосировини. Крім того, 16 листопада 2018 року до Печерського районного суду направлено клопотання про арешт вищевказаної лісосировини з метою проведення подальших експертиз. Тим часом у Карпатах переповнені лісовози із краденою деревиною їздять просто серед білого дня. Їх на відео фіксують місцеві активісти і придають відзняти до поліції. Жанна Дучак продовжить. Киянин Євгеній Тавянок оселився в цьому гірському селі 4 роки тому. Планував створити тут центр для любителів усамітнення. Та замість тиші, каже чоловік, нині чує тільки безперервний шум бензопил і лісовозів. Зранку встаєш, везуть. В 6-7 ранку пиляють. ГАЗ-66, гружені, ЗІЛИ-131, вивозять деревину. Тобто живі смереки, живі ялини, буки. Пиляють деревину незаконно, переконує Євген. На самовільні рубки він постійно наштовхується в лісі. Вчора нагнав я людину, яка незаконно тут була, без документів. Пиляють, кидають серед лісу залишки, цінне вивозять, крадуть. Із браконьєрською вирубкою місцевих лісів постійно борються активісти, влаштовують рейди та облави. Ось цей лісовоз зі свіжою смерекою на кілька тисяч гривень хлопці затримали минулого тижня на виїзді з лісу. Цинізм і наглість взагалі немає меж. Якщо посеред білого дня в центрі села лісовоз без документів виїжджає і вивозить ліс. Це територія Косівського райагролісу. Його директор про самовільні вирубки знає. Пиляють дерева здебільшого місцеві жителі. Та ось завалити їм, каже, не в змозі. Мовляв, на підприємстві катастрофічно не вистачає працівників для охорони лісового фонду. Немає
майстрів лісу, щоб людей, щоб можна було залучити для охорони лісу. Люди розраховуються, в'їжджають за границю. Проблеми є. З кадрами дуже великі проблеми. Бездіяльна і поліція. Тільки за цей рік активісти направили до правоохоронців десяток звернень разом з відеофактами. Але в офіційних документах про сотні пнів після нелегальної вирубки не згадують. Кримінальні справи закриті. Ми виїжджаємо на місце події, це є підтвердженням якимось протоколами і поясненнями. І це підтвердження тими документами, які надходять до нас з лісгоспу, що там на тому участку була зроблена певного роду якась рубка, відклеймовано. І ті, які ви виявили, вони незаконні. І то в кінцевому результаті виходить 2 або 3 дерева. Природозахисники публічно звернулися до керівництва Національної поліції та Міністерства екології, просять створити робочу комісію з фахівців, які пройшлися лісовими господарствами Прикарпаття та зафіксували виявлені активістами порушення. Жан Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Національна поліція України спільно з Інтерполом викрали міжнародне угруповання, яке пограбувало банки в 7 країнах світу. Його ватажки – троє вихідців з України з американським громадянством. За підробними документами, зловмисники оформлювали сейф у банку, потім таємно туди проникали, зламували решту комірок, викрадали золото, коштовності та готівку. До пограбувань залучали земляків, жителів Києва, Одеси та Донецька. Лише в українській столиці банда спустошила сейфи в 14 фінустановах. Зуміли збагатитися на 5 мільйонів доларів США, понад 8 мільйонів гривень, 25 тисяч фунтів стерлінгів, 500 тисяч євро, інша іноземна валюта, а також золоті злитки, колекційний крам та інше. Все поцуплене добро зловмисниками використовувалося виключно в особистих цілях. Це придбання нерухомості, дорогих автомобілів. Журналісти та відомі телеведучі напередодні влаштували у Києві доброчинний концерт. Своїми виступами медійники збирали кошти на обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Побувала там і моя колега Юлія Касян. Допомагати столичному центру дитячої кардіохірургії українські медійники взялися ще 5 років тому. Спочатку влаштовували благодійні аукціони, а потім з'явилася ідея проводити спільні пісенні концерти. На них журналісти збирають гроші, щоб допомогти центру оновити медичне обладнання. Всі операції в нашому центрі проводяться абсолютно безплатно. В ході цього концерту, по крайній мірі, обіцяють зібрати гроші на закупку дорогущого стернотома, який допоможе нам, перше, безпечно, а друге, дуже травматично, тобто не робити додаткові травми, проводити розріз, ну і досягати полості серця гораздо швидше, безпечніше і з мінімальними побочними явленнями. За тематикою концерту журналісти виконували пісні, які в дитинстві чули від своїх матусь. Репертуар обирали самостійно. За лаштунками медійники розповідають, хоч і звикли до публічності, та перед виходом на сцену хвилюються. Сцена – це велика відповідальність. І коли ти виходиш на сцену, ти маєш, ну, принаймні, мати голос хоч трохи. Ну, а по-друге, відчувати себе на сцені доволі вільно. Коли я працювала журналістом, я працювала на камеру, я вмикалася, і я вважала, що, ну, а що такого на сцені? Такого, чого немає під час журналістської роботи. Але це виявилось зовсім не так. Сцена – це зовсім інше. Разом з журналістами до доброчинного заходу долучилася і творча малеча. Ми граємо для больних діток, щоб у них не боліли сердечки. Да, а музика йде з нотів, і там виходить... Образовується, що дітки понемножку виздоравлюють. Для одних концерт виявився справжнім вокальним дебютом. Інші ж виходять на сцену вже третій рік поспіль. Один із таких – Олег Панюта. Ведучий розповідає, співати полюбляє змалечку. А для цьогорічного виступу не полінувався навіть самотужки перекласти пісню з французької. Якщо на першому концерті нас було не так багато, зараз, сьогодні я дивився 25 позицій виконавців. Дійсно тішить, тому що багато-багато людей, багато журналістів, колег хочуть доєднатися до цієї прекрасної ініціативи. Загалом треба зібрати близько 500 000 гривень. Гроші журналісти сподіваються отримати не лише від продажу квитків на концерт, а ще й від інших спонсорів, які довідаються про потребу медичного центру завдяки медіапідтримці. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Музика.
Кількість жертв нічної пожежі в Каліфорнії зросла до 86, ще понад 500 людей вважають зниклими безвісті. Тим часом, на думку видання The New York Times, трагедії можна було уникнути, якби місцева влада своєчасно повідомила жителів штату про лихо. Журналісти з'ясували, що шериф постраждалого округу вирішив скористатися системою телефонного оповіщення, а не загальним СМС-розсиланням. Позаяк боявся ширити паніку, однак мало до кого вдалося дозвонитися. Через це люди запізно дізналися про наступ стихії. Мексиканська влада затримала 600 мігрантів у прикордонному із США штаті Чіапас. Учасники каравану з Центральної Америки відмовилися просити документи про перебування або притулок у Мексиці. Загалом на американському кордоні зібралося понад 6 тисяч біженців, вихідців із Гондурасу, Гватемали та Сальвадору. А загалом у Україні їх перебуває близько 10 тисяч. Тим часом Сполучені Штати заявили, що не приймуть нелегалів і посилили заходи безпеки. Зокрема, Білий Дім дозволив залучити військових для захисту прикордонників та митників і за потреби застосовувати зброю. Іспанія саботує Брекзіт. Країна заявила, що не підтримає угоди про вихід Британії з ЄС. Що на недовподоби Мадриду і чим це загрожує Лондону? В матеріалі Світлани Чернецької. Сильніші в Європі, написано на плакаті. Це Гібралтар, заморська територія Великої Британії. Тут теж голосували на референдумі щодо Брекзиту. І 96% місцевих жителів захотіли залишитися в Євросоюзі. Але оскільки більшість британців проголосували за вихід, Гібралтару теж доведеться попрощатися з Європою. Мова йде про територію площею всього 7 квадратних кілометрів з населенням 33 тисячі людей. До завоювання Британією у 18 столітті Гібралтар був частиною Іспанії, і Мадрид досі оскаржує його приналежність. Іспанія вважає, що має право впливати на долю Гібралтару, тож обіцяє заблокувати угоду, якщо Мадрид не запросять на переговори щодо Брекзиту. Гібралтар не належить Великій Британії, його представляє Велика Британія, але він їй не належить. Отже, ми вважаємо, що його майбутнє має вирішувати не Лондон та Брюссель, а Лондон та Мадрид. І якщо такі перемовини не гарантуються у тексті угоди щодо Брекзиту, нашому проєвропейському уряду доведеться голосувати проти такої угоди. У Лондоні запевнили, не проти участі Іспанії в переговорах щодо Брекзиту, але дороги назад немає, і Гібралтару доведеться покинути ЄС, як і усій Британії. Ми абсолютно непохитні у нашій підтримці Гібралтару, його народу та економіки. І ми завжди вважали, що Гібралтар враховано у наших переговорах щодо виходу. Ми хочемо угоду, яка працюватиме для всієї британської сім'ї, і це стосується також Гібралтару. У Брюсселі сподіваються до кінця тижня владнати усі непорозуміння, адже вже в неділю зустрінуться лідери європейських країн, щоб узгодити умови розлучення Британії та ЄС. Я поки не можу сказати точно, як вирішити претензії Іспанії, але сподіваюся, що це питання буде закрито до неділі. Ми знаємо, наскільки складні дискусії щодо угоди з Брекзиту в самій Британії, але Німеччина проголосує за цей документ. Крім Іспанії, жодна інша країна не висловлювала протесту проти умов розриву між Лондоном та Брюсселем. Втім, одного Мадрида вистачить, щоб цілком заблокувати процес Брекзиту. Для погодження угоди щодо виходу Британії з ЄС не потрібне одноголосне рішення всіх країн Євросоюзу. Вистачить кваліфікованої більшості, це 72%. Але у цьому питанні Брюссель надав Іспанії право вето. І Мадрид радо ним скористається, якщо його умови не виконають. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Варшаві тестують бруківку, яка допомагає очищувати повітря від небезпечних автомобільних викидів. Нове покриття поклали на невеликій території в центрі польської столиці, але розробники вже зафіксували перші позитивні результати. Як працює дивобетон – далі в сюжеті. На вигляд це звичайна бруківка, але саме вона допомагає зменшити забруднення повітря в одному з найбільш забруднених районів польської столиці. Бетон, із якого виготовлена тротуарна плитка, екологічний і сприяє розпаду небезпечних автомобільних викидів. Сам процес, кажуть науковці, схожий до фотосинтезу, адже відбувається під дією сонця. Під ультрафіолетовими променями небезпечні оксиди азоту перетворюються на розчинні солі, які потім можна просто змити з поверхні бетону. Усе завдяки спеціальному складнику, який міститься в цементі.
Це діоксид титану, він і запускає весь процес. За декілька місяців тестування в середмісті Варшави екологічний бетон покращив якість повітря на 30%. В ідеальних лабораторних умовах показники ще вищі – 70%. До того, що забрудненіше середовище, то краще працює бетон, кажуть розробники. Чим довше небезпечні речовини контактуватимуть з цементом, тим ефективнішим буде процес. Саме тому краще застосовувати речовину в інтенсивно забудованих районах, де вентиляція та доступ до свіжого повітря обмежені. Це найкращі умови для бетону. Незважаючи на позитивні результати, місцеві екоактивісти скептично ставляться до винаходу. Кажуть, оксиди азоту, які ліквідує бруківка, не єдина небезпека від автівок. Пам'ятаємо, що машина – це двотонна купа металу на колесах. Її викиди – лише частина всього забруднення на дорогах. Через стирання шин та гальмування, наприклад, утворюється пил. До того ж, кожне авто підіймає в повітря пил з узбіччя. І цим лише збільшує забруднення. Та все одно бруківкою планують покрити більше території міста, а в сусідніх офісах установити вимірювальні прилади, які щодня перевірятимуть рівень забруднення. У Польщі якраз особливо активно намагаються розв'язати проблему неякісного повітря. За даними Європейської агенції довкілля, за екологічними показниками країна посідає друге місце в ЄС після Болгарії. До того ж, 33 із 50 найзабрудненіших територій ЄС припадають саме на Польщу. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. У Південній Кореї зносять найбільшу собачу бійню. На величезному комплексі у місті Сонам забивали сотні тварин, м'ясо яких постачали до ресторанів традиційної кухні. Тепер на її місці облаштують громадський парк. Зоозахисники впродовж тривалого часу мітингували проти вживання собачатини у їжу і та жорстоких умов поводження з псами на таких бійнях. Під їхнім тиском споживання специфічного делікатесу в країні істотно скоротилося. Саудівська Аравія має талант і нарешті може їх показати. Україні вперше в історії стартувало телевізійне вокальне шоу. Участь у ньому беруть і чоловіки, і жінки. Така революція в ортодоксальній мусульманській державі стала можлива після курсу на лібералізацію суспільного життя. Його останніми роками впроваджує кронпринц Саламан. Це має покращити імідж Аравії у світі та залучити більше інвестицій. Дехто з наших родичів і друзів говорили, як ви можете дозволити дівчині з'явитися на телебаченні. Це ганьба і це не відповідає нашим традиціям. Але я їм сказала, немає нічого неможливого. І я сподіваюся, це можливість для інших жінок розвивати свої таланти. У Лондоні покажуть портрет відомого британського письменника Чарльза Дікінсона, який шукали понад півтора століття. Сьогодні ним прикрасять виставку галереї Філіпа Моуланда. Полотно оцінили у 300 тисяч доларів. Художниця Маргарет Гілліс написала його 1843 року. Невдовзі картина зникла, а знайшли її лише торік у Південній Африці. Тепер знахідка стане надбанням музею Дікінсона у Лондоні. Це дуже особистий та натхненний портрет Дікенса. Його писали, коли Дікенс працював над різдвяною казкою. Тож він змушує нас згадати про доброту та співчуття, а також про те, що кожен із нас може зробити щось корисне для цього світу і допомогти нещасним людям. Ми хочемо повернути цей портрет до домівки Дікенса в музей, щоб він надихав майбутні покоління. Британські королівські сади Кью Гарден засяяли різдвяними вогнями. Мільярди різнокольорових ліхтарів освітили двокілометровий маршрут. Святкову ілюмінацію тут облаштували шостий рік поспіль, але, за словами керівництва, цьогоріч над оздобленням попрацювали як ніколи. Для глядачів цю феєрію природи і світла урочисто відкриють сьогодні ввечері. Насолодитися казковою атмосферою можна буде до 5 січня. Це святкування Різдва, але це і свято природи. У ботанічному саду ми хочемо, щоб люди насолоджувалися прогулянкою на свіжому повітрі і зрозуміли, яка фантастична жива колекція тут представлена. У США відзначають національне свято День подяки. У Нью-Йорку відбудеться традиційний парад гігантських повітряних куль. Надувають їх організатори почали ще напередодні. І сам цей процес уже зібрав багато глядачів. Святкову ходу проведуть Мангеттеном уже 92-й раз, і до звичних надувних персонажів додадуться герої останніх популярних мультфільмів. Гадаю, їм варто наповнити кулі повітрям трохи більше, а то вони не будуть достатньо великими для параду. Ще, можливо, їх слід підписати, бо є люди, які не знають, хто ці персонажі. Святкового настрою на цілий день бажає вам команда Інтеру. Мої колеги вже готують випуск о 17:40 про
найцікавіше розповість Ольга Бондарчук. Я прощаюсь з вами до завтра.